Вже майже годину оперують онкохворого. Пухлину виявили в стравоході. Головна задача – її видалення. Виділяємо шлунок і переміщаємо його в грудну клітку. І підшиваємо до ризикованого стравоходу вище дуги аорти. Це так звана операція Льюіса. Вона робиться і в нашій модифікації, і в модифікації Шалімова. Коли процес мобілізації грудної клітки буде завершено, медики перейдуть до стравоходу. Саме там сховалася пухлина. Втручання надскладне. Однак хірурги Закарпатського онкодиспансеру запевняють – впораються. З подібними випадками зустрічаються нерідко. Ми робимо до 15% вертикально оперованих хворих. Це вийшло для нашої області. 14 операцій за минулий рік. Це рахується високий показник. У нас не було жодного ускладнення з цих 14 операцій, тобто 100% радикальності зроблено було із тих, які підлягали радикальному лікуванню. Але були поряд з тим є хворі, які відмовилися від операції, і були хворі, які були запущені, їм було проведено паліативний курс хімопроменевої терапії. В сусідньому залі до операції готується ще один хірург. Тут під місцевим наркозом видалятимуть лімфовузли, аби виявити, чи є у них злоякісні клітини чи ні. Є метастатичне ураження, але немає первинної пухлини. Нам потрібен зразок із сховичної тканини для того, щоб ми отримали відповідь, яка це пухлина і як її відкувати. Вузол він знаходиться на ділянці ушерної вени і артерії, це приблизно такого діаметру сюди. Тому в цьому і полягає складність. В рік таких операцій медики проводять близько 80. Саме з їх допомогою вдається поставити діагноз та назначити відповідне лікування. А в загальному операції виконують чи не щодня, проводять медики лапароскопічні оперативні втручання. Оперативні втручання в абдомінальному відділенні виконуються дуже різнопланові. Від шкірних захворювань до надзвичайно складних оперативних втручань і в грудній клітці, і в черній порожнині, урологічні оперативні втручання. Пластичні оперативні втручання. Олександр Степанович згадував оперативне втручання з виконанням мамопластики. Це також у нас виконується. Вчора на операційному столі лежала і ця пані. Про свій діагноз жінка дізналася нещодавно. Але благополучно все нормально. 4 дні, як він зробив. Але я вже вчора встав. 2 дні лежала в реанімації. Але 2 дні вже вставу. Вчора вже вставала, сьогодні вже вставала. А скажіть, це перша операція? Перша. Лікарі онкодиспансеру області розповідають, вижити могло б значно більше людей, якби тільки були кошти. Адже, на жаль, не кожен може собі дозволити лікування у кілька десятків тисяч на місяць. А препарати, які дає держава, ефективні не для кожного, а ще їх постачають з перебоями. Іноді, на жаль, їм приходиться із свого кармана закуповувати ці хіміопрепарати. Це дуже є негативна тенденція, на жаль, ми не можемо її на сьогоднішній день повністю ліквідувати. В минулому році ми отримували ті препарати, які були закуплені і повинні були бути поставлені в 2016 році. Вдумайтеся. Ясна річ, що те, що було актуально в 2016 році, менш актуальним є в 2018, а на дворі вже 2019 рік. На жаль, на сьогоднішній день на державному рівні немає такої цільової державної програми боротьби з онкологічними захворюваннями. В області є власна програма по боротьбі з раком. За 2018 рік з обласного бюджету виділили 5 мільйонів гривень для закупівлі хіміопрепаратів. Однак і цих коштів недостатньо. Деяка апаратура морально і технічно застаріла, і вона випрацювала в декілька разів свій ресурс. І вона була демонтована. На сьогоднішній день стоїть питання про переоснащення, і ми маємо дуже велике бажання придбати лінійний прискорювач, який би зміг, по-перше, скоротити чергу, по-друге, це є більш сучасний метод лікування променевої терапії, по-четверте, він є менш шкідливим, тому що прицільний. Та мріють про ще один такий апарат вже не перший рік. Наразі ж в онкодиспансері черга на процедуру. Однак лікарі роблять усе можливе, аби врятувати кожного. Та одною з основних причин смертності від раку є байдужість до власного здоров'я самих пацієнтів. А кожен 5-й випадок онкозахворювання був виявлений при профілактичних оглядах, зізнаються у цьому й самі пацієнти. Давно мене все боліло, але я ся боялася йти в балкет. Боїмося йти, коли нас нараз болить. Коли вже дуже, коли мене вже, я вже невиносимо було, от туди я ся звернула.
треба вийти скорше. Причини хвороби різні, як спадковість, неправильний спосіб життя, вплив шкідливих викидів повітря. Доведено, що ризик розвитку деяких форм раку, таких, наприклад, як рак кишківника або молочної залози, зростає на третину в умовах низької фізичної активності. Найбільше жителі хворіють на рак легень – чоловіки, молочної залози, жінки та рак шкіри. Входять в першу десятку в Закарпатській області – це рак глотки, рак слизистої полості рта. В 2017 році тільки від основних локалізацій опухолі голови і шеї умерло більше 160 чоловік в Закарпатській області. Тому виявлення і лічення своєвременної правильної даної патології опухолі голови і шеї – це достатньо актуальний питання. В Закарпатті минулого року зареєстровано більше 3200 випадків злоякісних новоутворень. Показник захворюваності у 2018 році трохи вищий, ніж минулого року. Та разом з тим, в нашій області найнижчий в Україні рівень захворюваності на рак. Та, на жаль, 30% пацієнтів, які вперше виявили рак, помирають, не проживши року. Пам'ятайте, рак – не вирок. Головне – вчасно звернутися до лікаря.